Я хочу сказать российской армии: пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас никто не ждет. К сожалению. Вот, блядь, еще один, блядь. А ну скажи, давай, говори, поляница, блядь. Поляница. Поляница, да, блядь, это, блядь, вообще, блядь, клубника, нахуй, ты, блядь, ёбас. Бублик, блядь, пидорас ты, ебаный. Они сторожа отпугают, смотри, дерутся, дерутся на сторожа. А ты не... Под сердце, сука, ебаш. Ты шо нахуй? Это, блядь, хит, нахуй, пиздец. Пиздили технику, блядь. Охуеть. Моя! Моя! Русские, шли на Украину, блядь. Это просто пиздец. Просто пиздец. Смотри, видишь, записался в Теробороны, ебашим буду русским, поняли? А вы тут пиздите только, вы кто вообще? Термінова інформація для туристів, які застрягли в Єгипті у готелі. Будь ласка, перестаньте пиздити росіян, тому що вас в готелі виженуть на вулицю або посадять в тюрму за те, що ви вчиняєте там такі речі. Коротше, сука, йшли нахуй на в сторону Чернігова та на Нежин заправлятися там, де вчора це ж цистерни уїбали байрактари. Ну трохи проїбали, попали, блядь, в Гадяч, це Полтавська область, трохи, блядь, не туди поїхали. Коротше, стала вся колона, блядь, стояли, ждали, що повинні подойти бензовози, ніхто не підходить, блядь, стояли, блядь, часов, наверное, 12. Начали місні виходити, типу вилітали з танком, почали с'єбуватися, блядь. Коротше, всі місні, там з Гадяча, Полтава туди поїхала, це прямо під Полтавою, блядь, недалеко. Всі охотники, хто є, тупо ходять по лісах, цих підарасов не беруть в плен, відстрілюють нахуй. Уже зайшли наша часть. Ну, хто вміють хоча б з технікою обращатися, зв'язі, починають всю цю техніку зарисовувати, блядь, ці зетки, оцю всю підорасню, блядь, починають розворачувати і йти не на Полтаву, щоб нам техніка поставалась. Так що, коротше, назвали вже Гадяцьке сафарі. Тупо охотники ходять, отхуярюють їх, просто, просто, сука, відстрілюють собак по лісах. Вони просто з'їбались. Вяжите Лейсунщину. Ось у нас перший трофей. Взяли, вообще, без єдиного вистріла. Танчика вообще скинули нахуй. Танчик поломанный, нихуя не стреляет. То есть стрелять, нихуя не едет. Все с верхней сыроватки. Хвалена Т-90 ебуща, путинская. Хай знают, блядь, нашего брата. Скоро скажет, слава Украине, да, да. Героям слава, на через полчаса. Кричи, кажи, слава Украине. Кажи, давай. Мы остановимся зараз на туре. Скажи, слава Украине. Гроші. Героям слава! Молодець. О, це молодець. Смотри, это у нас. Сейчас мы тут стоим. Можешь показать своим делам. Танки їдуть заднім ходом. Корюківська громада не пустила їх в місто Корюківку. Людей. Підставить мені.
отогнали танки с коктейлем молотого. Все нормально. Люди красавцы. Позвоню Рубанику, скажу респект и уважение, зять. Долбоёб, блядь. Пиздец. Давай, уезжай, уезжай. Саня. Ебать долбоёбы, блядь. Пиздуйте нахуй отсюда, ебаные пидорасы, вас никто не...